Вітання, середа 27 травня, 13:10 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська проймальня». За кілька секунд вже зазначу сьогоднішні теми і звертаю вашу увагу. Сьогодні о 15:15 продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Отже, підбиваємо річницю діяльності нової Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії буде представник Деснянського району. Це буде Ігор Опачий. Будь ласка, о 15:15 долучайтеся. Ігор Опачий на сьогодні представляє депутатську фракцію «Удар Солідарність». Як я вже зазначила, є депутатом мажоритарника. Тому прошу, о 15:15 ви зможете всі свої запитання поставити сьогоднішньому нашому гостю. Так, у цих вже дві години попереду у нас для спілкування, звісно, буде реклама, ви ж до цього вже традиційно також, я сподіваюся, звикла. І три теми сьогодні піднімаю, звертаю увагу, що це будуть за теми. Варикозна хвороба, чи можна проводити лікування в теплу пору року, в яких випадках можливі малоінвазивні втручання. Також сьогодні нагадуємо про ускладнення варикозної хвороби. Про це все будемо говорити з лікарем у другому блоці. Іхтіологія, акваріумні рибки. Про це у корисних порадах. Можливо, ви вирішили подарувати своїй дитині рибок, а не знаєте, з чого розпочати. Обов'язково все розповімо. Та й зможуть долучатися ті, хто вже має певний час, кілька років мають акваріуми, але щось відбувається. В теплу року може щось дійсно відбуватися з вашими рибками. Що це таке? Будь ласка, детально зможемо вам говорити у третій частині програми. І розпочинаємо традиційно і незмінним залишається перший блок – це юридична консультація. Сьогодні для всіх вас нотаріальне посвідчення правочинів. У нас у студії вже за кілька секунд буде нотаріус. Зможете поставити абсолютно різного характеру запитання, але саме стосовно нотаріальної сфери. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Отже, дійсно, ми сьогодні говоримо про посвідчення правочинів, ми говоримо про те, яким чином на сьогоднішній день працюють нотаріуси. Я, щоб не затримувати і вже давати ваші дзвіночки у прямий ефір, будь ласка, редактори, вже приймайте дзвінки 223-0971. Прямий ефір розпочинається на телеканалі «Київ», це програма «Громадська приймальня». Вже у нашій студії Марія Голяченко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу. 223-0971, прошу, 223-0971. Це всі питання до нотаріуса. Єдине, дуже звертаю вашу увагу, саме до нотаріуса. Якщо у вас ситуація спірна, те, що вирішується в суді, це не до нотаріуса запитання. Ну, абсолютно не до нотаріуса, щоб не було у нас з вами плутанини. Посвідчення правочинів, спадкове право, договір купівлі-продажі, договір дарування, договір довічного утримання. Все, будь ласка, оподаткування. Готові будемо приймати ваші дзвінки. Перевіряємо лінії і починаємо вас слухати. У нас у студії нотаріус. Чому так багато говорю, що воно якось останнім часом ще більше телефонують і ставлять запитання адвокатам, але вони до нотаріуса, до ваших колег. Тому я думаю, що сьогодні, сподіваюся, активно долучаться кияни. А з вами хотілося б одразу, скажіть, будь ласка, у мене є перелік, до речі, певні зміни відбулися, але вони абсолютно різного характеру. У нас був представник територіального управління юстиції в місті Києві. Там різні зміни, і вони, ну, такі, вони бізнесу там дещо стосуються. А що нового відбулося останнім часом, що стосується кожного з нас, пересічного громадянина? Якісь зміни відбулися протягом останніх кількох місяців? Ну, дуже багато змін вдосконалюють державну реєстрацію речових прав. Так. Багато постанов Кабінету міністрів, але, на жаль, не внесені зміни до основного закону про державну реєстрацію речових прав. Розширяються повноваження нотаріусів щодо державної реєстрації, але вони ще не остаточні, ще не запрацювали. Не запрацювали, так? Так. А те, що стосується самої роботи нотаріусів, інструкція незмінною залишається? Порядок вчинення нотаріальних дій не змінилися, так. Я ж просто хочу, щоб глядачі теж це знали і чули, що, в принципі, на сьогодні, так само, як і в попередні роки, відбувається, відповідно до інструкції нотаріальної, посвідчення правочинів будь-яких. Так. Так? Цивільний кодекс. Так, 223-0971, будь ласка, я, щоб не займати ефірний час, дуже хочеться, щоб ви одразу починали телефонувати. Ми тоді з вами перейдемо, будемо обговорювати, а глядачі нехай долучаються. Які на сьогоднішній день правочини є найактуальнішим, найпопулярнішим саме от у вас, з вашої практики? Ми не говоримо у розрізі всіх нотаріальних контор, а саме у вас. Ну, багато почали люди оформлювати спадщину, звертатися за оформленням спадщини. Зараз ринок нерухомості трошки пожвавішав, почалися договори купівлі-продажу, звертаються люди. Дарування стало трошки менше, тому що менше, так? Так, ну, люди знають, що це все їх, і потім можна його оформити після смерті. Так, довіреності залишились, заяви на виїзд. Тобто весь спектр однаково
звертаються за певними діями. Дозвіл на виїзд дитини за кордон. Зараз тільки до вас як до нотаріуса, де як до юриста, коли дійсно хтось не надає з батьків дозвіл, тоді вже треба до суду. Так. Але скільки нині коштує ця процедура, отримати цей дозвіл? І скажіть, це ж недовго тривало. Якщо обоє батьків погоджуються, якщо вони обидва, наприклад, не їдуть там з бабусею, або ж окремо їде один з подружжя. В принципі, це за день можна зробити. От прийшов за кілька хвилин. Звичайно, 20 хвилин. 20 хвилин. Так. 20 паспорти, хвилин. І треба знати, з ким їде дитина, прізвище, ім'я по батькові, куди, який період. Чітко все прописуєте. Так, буває так, що приходять клієнти і хочуть отримати таку послугу, що в дозволі було написано, приміром, так, країни шенгенської зони і період там на рік. Так же ж не дається дозвіл на виїзд дитини? Справа в тому, що бувають такі випадки, і нотаріуси не відмовляють в засвідченні таких заяв. Таке теж, тобто ми так попереджаємо, що в порядку виїзду за територію України чітко написано, що має зазначатися період і країна виїзду. Я звертаю увагу, нині редакторі, ви дуже довго зараз говорите з кимось, ми затримуємо телефон прямого ефіру, потім будуть скарги надходити, так вже є, що затримуємо, у нас постійно зайнятий телефон. Або ми кладемо слухавку, якщо по темі, ми готові слухати в прямому ефірі. У нас у студії нотаріус, ще нині всім глядачам на це звертаю увагу. Щоб потім не було образ просто. Є скарги, що ми займаємо час питаннями не по темі і так далі. А хтось інший не зміг зателефонувати. Будь ласка, говоріть ви в прямому ефірі. Алло. Добрий день. Добрий Здравствуйте. День. Здравствуйте. Я купив квартиру. Далі, говоріть, будь ласка. Я купив квартиру, мені нотаріус сказав, тільки два методи переоформити. Оформив я її на племянника. Далі, будь ласка, Боже, покажіть далі. Значить, це 5% стоїть дарення, от стоїмості, 1% стоїть купля-продажі, від 500 тисяч. У мене пенсія 1000. Я зрозуміла ваше питання. А тепер є якийсь другий метод переоформлення? У мене нет таких денег переоформити мою собственную квартиру. Я поняла ваш вопрос. На племінника він хоче, так? У вас є два варіанти. Ви можете не переоформляти дану квартиру ні на кого і оставатися собственником. Но если вы хотите, чтобы эта квартира стала собственностью после вашей смерти племянника, тогда вам необходимо составить завещание на имя племянника. Это первый вариант. Второй вариант, вы можете заключить с ним договор дарения и все услуги возложить на вашего племянника. Если он получает в дар эту квартиру, он может это все оплатить. Действительно, у него возникает 5% налога за полученный дар, но он их будет платить по итогам того года, в котором он получил в дар эту квартиру. То есть, если в этом году вы оформили, то платить эти 5% он будет в следующем году. Або взагалі нічого не робити зараз? Можно ничего не делать, но если у вас нет прямых наследников, которые не могут подтвердить родственную связь, тот же племянник, если он может выстроить вашу родственную связь, что между вами есть общий родственник, вообще можете даже завещание не составлять. Все перейдет вашему племяннику, если нет других наследников, которые будут тоже претендовать. Нас почули. Або нехай племінник на себе це зобов'язання візьме, правда? Те, що ви зазначили, і ці сплати всі 5%. К сожалению, это устанавливает государство. 1% госпошлины и 5% налога вы должны заплатить обязательно. И услуги нотариуса, потому что нотариусы находятся на самоокупаемости и существуют только за счет того, что они зарабатывают. Так, едут звонивать, говорить. Скажите, пожалуйста, вот у нас такая ситуация. Квартира, умерла моя знакомая, эта знакомая при жизни сказала, что завещается квартира на моего мужа. А когда муж обратился к нотариусу, там сказали, что нужно свидетельство о смерти. А поскольку мою знакомую хоронила квартирантка, которая там не жила два года, то ему не дали информацию о том, есть ли на него завещание или нет. А це має бути? Почекайте, не кладіть слухавку. Має бути у того, хто ніби володіє інформацією, що на нього заповіт, він має нотаріусу надати свідоцтво про вас. Так, так. А завіщання у вас є на руках? Завіщання у мене на руках є. То коли знайома моя умирає, писала це завіщання, вона сказала, що коли вона умре, то нотаріус йому повідомить.
Сколько прошло месяцев с момента смерти? Она умерла 25 марта. Два месяца. Вы имеете право обратиться к любому нотариусу по месту последнего проживания умершего с заявлением о принятии наследства. Если вы не, если выяснится, что завещание на имя вашего мужа не составлялось, значит, вам просто будет отказано в выдаче свидетельства о праве на наследство. Им не потрібно, в них вимагається досвід про смерть. Не потрібно? При заведении наследственного дела вы можете не подавать свидетельство о смерти, но сообщить, где она умерла, и дата смерти должна совпадать, потому что тогда нотариус будет делать запрос на актовую запись, и если что-то будет не совпадать, то ему откажут в этой актовой записи, и вам придется обращаться через суд и требовать этот документ. Так, мы далее чекаем. Ви зрозуміли, 223-09-71. Пам'ятаєте, ми говорили про так званий секретний заповіт? Так. Таємничий заповіт. Може тут бути така історія, правда, що цей заповіт якраз... Може, але до нотаріуса звертається. Ну, все одно, нотаріус видає документ про те, що в нього зберігається цей секретний заповіт. І тоді, після того, як повідомляється, що людина померла, складається протокол про оголошення цього секретного заповіту. Тобто... Це так само має відбутися на протязі 6 місяців. Але все одно треба йти зараз. Треба завести спадкову справу, щоб ви не пропустили 6-місячний строк прийняття спадщини. Далі чекаємо. 223-09-71. Готується вже дзвінок. Я так розумію. Будь ласка, готові. Будемо вас за кілька секунд слухати в прямому ефірі. Є в нас додзвонювач? Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрый день. Добрый день. У меня такой вопрос. В 2013 году мой сын держал в руках страховку на свою жизнь. Поскольку сыну было 25 лет, я не обращала внимания даже на эти разговоры, что он застраховал свою жизнь. Сын вышел с документами. И на следующий день случилось несчастье. Моего сына ограбили и убили. Я не знаю, в какой фирме, где и как сын застраховал свою жизнь. Що мені в цій ситуації треба робити? Ну, почекайте, будь ласка. Ну, це ми хотіли вам, але просто запитання не те, що не по темі, а взагалі не по темі. У нас нотаріус в студії. Ні, смотрите. Підкажіть, будь ласка, може порадити, що можна зробити. Все, викладіть слухавку і уважно слухайте, будь ласка. Підкажіть, ви вам співчуваємо, ну так сталося. Якщо можете щось порадити? Ну, если открылось наследственное дело, если кроме страховки есть еще какое-то имущество, которое необходимо переоформить после сына, и вы были с ним не прописаны, тогда нужно завести наследственное дело на протяжении 6 месяцев по последнему месту проживания, то есть, то бишь город Киев, если мы берем, например. И нотариус имеет право сделать запросы в те страховые компании, которые вы укажете. Ну, якщо вона взагалі не знає. Если вона, я так не розумію, знаєте, вона просто не знає. Хотя бы приблизительно предположить, потому что, естественно, во все там 1000 страховых компаний невозможно сделать запросы, это просто даже физически нереально. Может, поищите какие-то, ну, корешки, какие-то записи, может, проверить телефон, по которому он звонил. Хотя бы какую-то ниточку знать. Да, хотя бы. То есть вам нужно самостоятельно провести мини-расследование, потому что пока вы не скажете, в какую страховую компанию нужно делать запрос, нотариус сам не знает, куда этот запрос нужно отослать. Ну, слухайте, складна ситуація. Таким людям завжди хочеться допомогти, але я, чесно кажучи, навіть... Може, як-то в соцсетях об'явлення дайте, либо же по емейлу розошліть в ці страхові компанії, якщо вони, звісно, пойдуть на це і перевірять свої бази. Ну, як-то так нужно это делать. Можливо, хтось буде. Шкода, у нас на цьому тижні ми говорили про страхові компанії. Адвокат, можливо, могла б вам підказати, як це зробити. Так, я це питання запишу. Не знаю, чим можу вам допомогти. Єдине, я хочу запитати, страхову ж компанію треба було повідомляти про настання страхового. Ну, це називається страховим випадком, так? Тут ніхто не повідомляв, бо якщо вони не знали. Ну, це форс-мажор, вона не може знайти, і, може бути, тоді по рішенню суду буде продлено цей срок повідомлення і виплатить страхова компанія причитаючиеся гроші. Ну, і там потрібно читати, яка сума і при яких умовах вона виплачується. Так. Ну, вибачайте, це все, що можемо вам сказати, тому що, ну,
Але тільки нотаріусу, правда, така тема, ну, складне запитання. Нотаріусу все одно треба якісь запропонувати варіанти назв страхових компаній. Ну, звісно, ми ж фізично, це нереально. Во всі страхові компанії, і не факт, що вони всі оперативно відреагують і відповідають. Ще є дозвонювач, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день. Алло. Да, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Два роки назад ми взяли будівельний паспорт, ми Сережин та Почтова Київської області. Ми не розуміємо, чекайте, ми не розуміємо, що ви говорите. Голосніше. Голосніше, говоріть спокійно. Алло. Говоріть. Два роки назад ми взяли будівельний паспорт на перебудову сарая під будинок. Це в селі та Почтова Київської області. Ось, нам сказали відправити повідомлення, можна починати будівництво. Ми відправляли повідомлення тричі, нам відповідь не прийшла. Закінчили будівництво. Як нам зараз оформити цей будинок? Ми живемо в одному подвір'ї. Це до вас хіба? А до чого тут нотаріус? Кладіть, будь ласка, слухавку. Редактор, будь ласка, це не до нотаріуса питання оформлення. Послухайте, будь ласка, ну просто без образу. Друге зараз запитання, ну ми не можемо вам дати відповіді. Чесно кажучи, мені неприємно, ми не можемо вам дати відповіді, правда? Ну до чого тут реєстрація, ви перебудували і так далі? Ну до чого тут? Вона нічого вам не підскаже, нотаріус. Нотаріус займається правочинами іншого характеру, правда? Вам до Державної реєстраційної служби і так далі. В БТІ, можливо, треба буде робити, тому що ви перебудували. Але це ж не до нотаріуса. Ну, я не знаю, можете щось сказати? Будівельний паспорт не отримали, а перебудували. Я не знаю, не до вас. Я, на жаль, процедуру. Ну, не можете, ну, правда. Далі чекає у нас нотаріус в студії. Будь ласка, дарування договори, договір довічного утримання, договір купівлі-продажу, спадкове право. Але, ну, не... Заповіти, заповіти. Ну, за нас такого ніколи не було, правда, з нотаріусом, а сьогодні така історія. Ну, не ображайтесь тільки, я вас дуже прошу, правда, ну вже... Давайте тоді ми з вами далі підемо, якщо будуть по темі, тоді будемо приймати дзвінки, якщо не по темі, нехай всі перепрошують. Попередні додзвонювачці, єдине, що можу сказати, ваше запитання якось по страховим, будемо спілкуватися, ще раз піднімемо, яким чином можна дізнатися, от мамі, жінка, яка телефонувала, дізнатися про страхову компанію. Може, є вже реєстр якихось застрахованих осіб? Так, я знаю, я думаю, але це треба до адвоката, мені треба, щоб людина була компетентна, яка б могла б сказати. Ми зараз наговоримо. Це правда? До страховиків треба. До страховиків, так. Да. Ви можете, слухайте, зайдіть в яку-небудь страхову компанію поблизу, хоча б так. Якщо ви нас чуєте, мама, яка телефонувала з сином, якого біда сталася, зайдіть в яку-небудь страхову компанію, так, але таку механізм. Не, знаєте, там, де не зрозуміла, що за страхова компанія. Більш-менш таку потужну. Воно видно, вибачте, навіть з того, як виглядає, зовнішнього вигляду. Зайдіть в них, попитайте. Я думаю, що вони могли вам підказати, принаймні, як діяти. От я серйозно вам кажу. Якщо подивіться, можливо, біля будинку, син, можливо, десь поблизу, так, взагалі поблизу, це зробив. Або да? Телефони якось там переглянути, на які телефонувалися. До речі, а така сама історія буде, дивіться, якщо повертатися саме до нотаріусів, до роботи нотаріуса, якщо ми говоримо про спадкову справу саме, бувають же у нас вклади в банках. Так. Буває, правда? Буває, що людина мала картку, ну, також мала банківську, на які були кошти. Люди можуть не знати пін-код, зрозуміла. Ні, то тоді... пін-код можна вже не дізнаватися, так. Тому що після смерті, якщо банк дізнається, він блокує цей рахунок. Він блокує, але потім, так. Коли відкривається спадкова справа, так, бо нотаріус... приносять цю картку, ми переписуємо назву банку і робимо туди запит. І потім нам приходить, що дійсно там на такому-то рахунку така-то сума, така-то, і ми на всі ці кошти видаємо свідоцтво, і потім людина звертається до цього банку і отримує їх. Отримує, так, без проблем. Без проблем. А якщо люди просто, от я про інше, якщо знали, що є рахунки в банках, але не знають яких? Хоча теж треба вам приблизний перелік нотаріусу надати банків. Вони мають тоді попросити, зробіть сюди, так, сюди, так. В цей банк, так. В такий-то банк. Запит ми робимо, да? Ці запити. Угу. Бувають такі, що спадкоємці називають перелік банків і скрізь нуль. Таке так, також буває. Є додзвонювач, сподіваюсь, по темі. Говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть, говоріть. Доброго дня. Мене цікавить, при оформленні заяви на прийняття спадщини, житлового майна. На протязі цих 6 місяців за квартиру, предположимо, хто має сплачувати комунальні послуги, якщо в цій квартирі ніхто не проживає, крім, скажімо так, більше ніхто не зареєстрований. Я зрозуміла.
На протязі 6 місяців дається для того, щоб кожен спадкоємець подав заяву про те, що він хоче прийняти спадщину. На протязі 6 місяців встановлюється перехідний період, на який невідомо ще, кому ця спадщина відійде. Але на підставі статті 1268 Цивільного кодексу спадщина належить спадкоємцям з моменту смерті спадкодавця. Тобто, якщо ви чітко знаєте, що є два спадкоємці, наприклад, або один, він має сплачувати ці комунальні послуги, тому що це майно все одно в майбутньому стане його власністю, і він буде змушений сплатити цей борг, тому що він власник цієї квартири. Або хочете, можете поставити в ЖЕКу бронь, але це треба дізнатися в ЖЕКу, перекрити воду, перекрити світло, перекрити газ, щоб за ці комунальні послуги не сплачувати. А прибудинкову територію, обслуговування прибудинкової території зобов'язані сплачувати як майбутній власник. Тобто з моменту смерті спадкодавці, спадкоємці. Вони стають власниками, але ще про це не мають документу. І сплачувати все одно виникає вже зобов'язання сплачувати за послуги. Всі права та обов'язки померлого переходять до його спадкоємців. Так само, як і кредитні зобов'язання, якщо вони є, правда? Ну, там більш тонка таке. Тут більше адвокати розкажуть. Адвокати більше, так. А, є додзвонювач, говоріть. Алло. Добрий день, говоріть. Добрий день. Я живу в Києві. І у мене є квартира в Криму. Я хотела бы подарить квартиру, оформить дарственную человеку, который живет в Крыму, подарить эту квартиру. Она гражданка России, я гражданка Украины. Какие сложности могут быть? Нужно переводить квартиру, находящуюся в Крыму, на баланс России или как-то там через БТИ? Это раз. Во-вторых... Вы владеете законом Российской Федерации? Знаете, как вы не владеете? Это вам нужно узнавать всю эту информацию уже в Автономной Республике Крым, потому что там открылись нотариусы, которые совершают нотариальные действия в отношении недвижимости, находящейся на территории Крыма, и они вам более детально все это расскажут. Налогообложение, скорее всего, будет. Так, мы далі чекаємо запитання. Будь ласка, можливо, про спадщину в когось буде, але ми говоримо... Зараз зрозуміла, ситуація з Кримом досить важка, і ніхто не може дати конкретних відповідей, як це відбувається зараз, особливо хто володів певним майном. Будь ласка, договори дарування. Господи, мене сьогодні буде вже боліти язик, щоб стільки багато говорити, звертатися до вас. Але буду це робити, щоб було порозуміння. Спадщина в Україні, заповіти, договори дарування, договор купівлі-продажу, договор довічного утримання, якщо таке сталося, дозвіл на виїзд дитини за кордон. Також приймаємо, але тільки в розрізі нотаріату, не в розрізі судових спорів і адвокатів, а саме в нотаріаті. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у мене такий питання. У мене мама умерла, є завещання, я єдина наслідниця, дочка, яка, ну, на дом, це Києво-Святошинський район. Я хочу знати, от при оформленні, переоформленні на себе, вот этой спадщины. Нужно ли делать оценку майна, там, земли, дома, и вот это. Вроде бы как одни говорят, нужно, другие говорят, не нужно. Ответьте, пожалуйста. Дякую. Хороше запитання. Дивіться, у нас був представник територіального управління юстиції в місті Києві, сказав, що вже не потрібно. Офіційно так, правильна заявив, інформація. Так, що вже не потрібно. Якщо оцінку, особа, ви отримуєте після мами, і ви так підтверджуєте це свідоцтвом про народження, що це померла є вашою матір'ю, то ви звільняєтесь від оподаткування, тоді оцінку успадкового майна проводити не потрібно. Так. Ще бачите, ви озвучили, добре. Тому що, ну, багато, це певна, да, мінус затрати на експерта і, ну, менш хлопітно виходить. Вже не потрібно. І ви почули. Хороше запитання якраз і по темі. Ще чекаємо, встигнемо ще поспілкуватися. А якщо не такі близькі родичі, як нема, тоді потрібно? Тоді потрібно, тому що в них виникає 5% або інша ставка, і вони мають сплатити, і тому треба визначити, з якої саме суми проводити цю сплату, і тоді вони обов'язково роблять оцінку майна, отриманого в спадок. У нас було запитання, до речі, якраз до нотаріуса пригадала, щодо оцінки майна, нотаріус відправляла зробити оцінку майна у конкретної структури, конкретній структурі.
тільки там вимагала, щоб було зроблено. Це ж не дуже правомірно. Це взагалі незаконно. Оцінку майна людина, яка звернулася до нотаріуса, може зробити де завгодно. Насправді. Так, ми тільки акцентуємо, що обов'язково має бути ідентифікатор фонду державного майна про реєстрацію цього звіту в реєстрі. Все більше. І має експерт підтвердити свою кваліфікацію, доєднавши до звіту свої посвідчення про підвищення кваліфікації, про те, що він оцінювач. Так, будь ласка, якщо є додзвонювачі, готові знову будемо слухати вас в прямому ефірі. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я до нотаріуса розмовляю. З нотаріусом, кажіть, да. Да, говоріть. У мене таке запитання. У мене брат в заповіті був записаний один. І в нотаріуса він записав, що він тільки один має право на спадщину. Тобто він спадкоємець цей. Ну, для оформлення паю зі мною було погоджено, я не заперечував. От. А хату, яка не була, вона не була приватизована, вона просто була, ну, була хата батьків, да. Ми по домовленості хотіли оформляти на двоїх, а потім він потихеньку зробив документи все на себе і приватизував. Що мене не існує так, як спадкоємця, взагалі не існує. Ви у нотаріуса писали відмову від спадщини? У нотаріуса записано, що брат є один спадкоємець, вона здивувалася, що я в наявності є. Ну, коли ви до неї, коли до неї вже прийшли? Коли вже було все оформлено? Ну, не писав, звичайно, не писав. Почекайте, будь ласка, ви до нотаріуса прийшли, коли вже все було оформлено на вашому братові? Так, так, так. Заповіт батьки склали тільки на брата? Ну, було заповіти три, останній був тільки на брата, тому що було три. Ну, так, тільки на нього, так? Тільки на брата був заповіт? Останній, так, так. Да. Ну, так в чому питання? Дякую. Справа в тому, що спадкодавець призначив свого спадкоємця, склавши заповіт на пай. І пай повністю перейшов до вашого брата. Те, що хата була не приватизована, воно не входить до кола спадщини. І ви на цю хату не можете оформити у нотаріуса документи. Брат звернувся до сільської ради або до іншого органу, який був уповноважений оформлювати право власності, і оформив це на себе, надавши певні документи. Якщо тому що заповіт був на нього, правильно? Ну, тому... заповіт був тільки, я так зрозуміла, складений на пай, він не стосувався хати. Угу. Якщо ви не згодні з видачею цього свідоцтва, ви можете оскаржити видачу цього свідоцтва в судовому порядку. Але ви для цього маєте мати певні докази, того, що це свідоцтво видано неправомірно. Але те, що він отримав щось за заповітом, це було правильно? За заповітом пай перейшов повністю. Якщо ви мали право обов'язкової частки у спадщині, були непрацездатні на момент смерті спадкодавця, тоді ви маєте право на отримання обов'язкової частки у спадщині. Треба звернутися до цього нотаріуса, подати документи, підтверджуючи вашу непрацездатність, і нотаріус вам розкаже шляхи вирішення, внесення змін в це свідоцтво, але якщо ваш брат згоден. Якщо ж він не згоден, тоді треба знову звертатися до суду. Так, є ще додзвонювач, говоріть. Говоріть ви в прямому ефірі. Алло. Говоріть. У мене такий вопрос. Я в 2000 году купила квартиру. Была одна фамилия. Теперь я поменяла фамилию. Мне договор купли-продажи фамилию менять надо или нет? Или нет. Просто предоставлять свидетельство об смене фамилии? Конечно. Только предоставляете документ, подтверждающий смену фамилии, и все. Это будет основанием для того, чтобы подтвердить, что квартира ваша. В принципе, так само у всех, так? Да, везде. Якщо там документ. Дівчата виходять заміж, змінюють прізвища, були якісь так. Документи. Нічого змінювати ж не треба. Ні, я маю на увазі. Паспорти, то зрозуміла історія. А тут документи правоустановлюючі. Вони не можуть бути змінені, тому що в 2000 році людина мала таке-то прізвище, і зараз підстав вносити туди зміни немає. Угу. Тільки свідоцтво про переміну прізвища. Скажіть, бувають випадки, ну, можливо, навіть з вашої практики, коли було припущено помилку в прізвищі, одну літеру якусь? Де саме? В якому правоустановлюючому документі? Приміром, на купівлі договір купівлі-продажу? Чи спадково, чи свідоцтво про право на спадщину?
Бувають такі випадки, або вносяться зміни в цей документ, якщо законодавством дозволяється. Наприклад, свідоцтво про спадщину, про право на спадщину, нотаріус може за заявою спадкоємця внести зміни на підставі його заяви. В інші документи, вже коли воно пройшло реєстрацію, ну, внести неможливо, тому що ми не маємо права вносити, ну, перекреслювати і так далі ці прізвища. Тобто треба вирішувати вже по конкретній ситуації. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. У мене такий вопрос. Я вступила по завещанню на часть дома в Києві. І хотіла би свою часть зробити дарственность на сина. Могу ли я це зробити без согласия совладельцев? Да, по договору дарения вы имеете право отчуждать кому угодно, и совладельцев об этом не спрашивать. Совладельцы имеют только право преимущественной покупки. Во всех других случаях, как буду даровать, то не треба. Вы ни у кого ничего не спрашиваете, просто дарите. Угу. Это в отношении дома. Без проблем. Да? Нотариус приймет, только документы мають бути. Ну, там нужно еще смотреть, что с землей. Ну, угу. В принципе, совладельцы не имеют права, ну, не надо их спрашивать, они не имеют права никакого к этому договору. Угу. Останній дзвінок на цей блок, якщо є, готові слухати, прошу. Є додзвонювач, говоріть, і ми будемо завершувати цю частину, прошу. Добрий день. Добрий день. У меня такой вопрос, может, не по теме. Я дал генеральную доверенность на автомобиль. Вот. Без права, то есть без документа о продаже. И без моего ведома эту машину передоверил человек. Я могу каким-то образом отозвать эту доверенность? Конечно, вы можете обратиться к любому нотариусу и аннулировать данную доверенность. Если там не было права продажи, тогда продать этот автомобиль представитель не может. Он может только пользоваться. Но на сегодняшний день пользоваться автомобилем может тот человек, у которого на руках техпаспорт и сам автомобиль. Поэтому даже если вы отзовете эту доверенность, скорее всего, это вопрос не решит. Нужно будет обращаться в соответствующие органы и возвращать этот автомобиль. Так, дякую вам, до зустрічі. Вибачайте, що запитання було трошки не по темі десь. Марія Голіченко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу, була гостем першої частини. Ви також, вибачайте, шановні глядачі, ну, можливо, трошки не дочули. Тим, кому не змогли відповісти, можливо, найближчими ефірами спробуємо щось зробити саме по ваших питаннях. Тому прошу, будьте з нами, спостерігайте за ефірами. Найближчим часом теж будемо цікаві, важливі теми для вас піднімати, тому прошу. Так, цю частину завершено. Будь ласка, ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Сьогодні ми поговоримо про таку напрямок медицини, як флебологія. Тому прошу, за кілька хвилин, одразу після реклами, готові будемо з вами поспілкуватися. Будьте з нами.